Всім привіт! З вами Дмитро Кірічок та музичний портал «Музикант Укр». Сьогодні ми в гостях у діджея Борнео, нічний клуб «Стадіо Паб». Поговоримо про наушники від бренду «Продайп». Дмитро Кірічок. Досьє. Концертний звукорежисер «От Вінта». Концертний звукорежисер «Тартак», «Гайдамаки», «Ролікс», «Фіолет». Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів «Гайдамаки» – «Фіолет». Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії «Кейрек». Експерт, музикант «Укр». Привіт, Паша. Привіт. Сьогодні до тебе прийшов з наушниками від «Продайп». Готовий? Показуй. Французька компанія «Продайп» спеціалізується передусім на студійному обладнанні. Професійні наушники «Продайп Pro 880 досконало підійдуть для моніторингу, зведення, концертної звукорежисури, мають прекрасну звукоізоляцію. А тепер трішки детальніше послухаємо рецензію діджея Борнео. Діджей Борнео – діджей та ведучий радіостанції «Трек». Стаж 11 років. Резидент та арт-директор нічного клубу «Стадіо Паб». Стаж 9 років. Учасник всеукраїнських проєктів та радіошоу. Привіт, Дім. Ну дивись, сьогодні до рук трапилась така штука, яка має назву «Продайп Pro 880». Непогані навушники, трошки, ну, як на мене, на діджейський погляд, вони трохи громістки, але дивлячись на жорсткість і на вагу, вони не будуть тиснути на голову, тиснути на шию. Деяким діджеям просто доводиться працювати, ну, 5-6 годин, інколи з перекурами, інколи без перекурів, тому така штука, як навантаження на шию, дуже-дуже цікавить людей такої от професії. Якщо от одягнути, нікуди воно не тікає, нікуди воно не дівається, навіть якщо ти будеш головою сильно мотиляти так в музиці, ну, воно, в принципі, сидить нормально. В чому особливість даної моделі, як на мене, я не стикався ще за свою діджейську кар'єру з такою штукою, як пружинним дублюючим, воно називається оголов'я, але я не знаю, як його назвати, але штука, мабуть, що прикольна. Дублююча нижня, яка виконана із шкірозамінника, доволі таки якісного, вона є на пружинах, і саме вона є тим рефлектором, який буде тримати голову. Ось ви можете бачити, що воно от ходить туди-сюди. Верхня є сталь і є стальний провід, який замотаний в пластикову оболонку. Ну, тобто наушники непогані. Ще раз покажу, як вони сидять на голові. Як звукоізоляція? Звук вищий, якщо брати 10-бальну шкалу, звук десь на 7-8. Дуже яскраво виражені середні частоти в них і дуже яскраво виражені верхні частоти. Ну, мені як діджею трохи не вистачає низа, але це можна сказати, що на кожне вухо свій продукт. Як ти думаєш, в студійній роботі? В студійній роботі вони будуть супер, тому що студійний пульт дає набагато більше можливостей, ніж пульт діджейський. Там доволі більш потужний і розширений еквалайзер, яким можна гратися і виставити саме ту частоту, яку тобі потрібно. По конструкції під ліве вухо під'єднаний шнур, який є нез'ємним, тобто він є фіксованим і прикрученим всередині оцієї от бочки. Якщо говорити про сам шнур даної моделі, то він є доволі цупким, жорстким, що, ну, напевно, що трошки його убезпечить від розривів, від відривів, і до того всього він є звивистим. Ну, мабуть, що в розтягнутому стані до 2-3 метрів. Обладнаний він зйомним джеком, це стандартний джек 3,5, маленький, на який накручується 6,3 для входу, прихідник для входу в професійні моделі. Про навушники можна говорити багато, але модель непогана. Я так думаю, що колеги, які що початківці, що вже діджеї з досвідом роботи на дискотеках або ж на усілякого роду івентах, вони цю модель зацінять за практичність і за, можливо, невелику, як для таких наушників, ціну. Отже, сьогодні ми були в гостях в діджея Борнео і ознайомились з студійними навушниками бренду «Продайп» модель Pro 880. Посилання для придбання та детальну інформацію можна отримати в описі до цього відео. Музикант Укр. Все про музику та трішки більше.